Електронний документообіг в роботі секретаріату та адміністрації президента запровадив Кабмін у рамках програми економії державних коштів. Там кажуть, що місяця почали друкувати менше на 70 тисяч примірників. Якщо врахувати, що в середньому проекти документів це може бути один аркуш або 200 аркушів, ми зробили відповідні підрахунки і виглядає так, що близько 2 тонн паперу ми щомісячно економимо. І мені приємно сказати, що за, скажімо, рік такої роботи, це буде приємно, напевно, екологам і зеленим почути, що ми зекономимо як мінімум 0,5 гектара лісу. В планах запровадити систему електронного документообігу із Верховною Радою. Скільки на цьому збережуть коштів платників податків, ще не підрахували. А от прибуток казни від розпродажу кабмінівського автопарку – гордість урядовців. Склад нашого уряду в березні цього року прийняв рішення про реалізацію 73 автомобілів, які обслуговували Кабінет міністрів. Ми провели 3 таких аукціони за 8 місяців нашої роботи. На жаль, ми не всі автомобілі продали. Не знаю, яка причина цього. Ми не змогли продати 13 автомобілів. До речі, найдорожчих автомобілів, очевидно. Загальний фонд державного бюджету від продажу елітних автівок надійшло більше 6,5 мільйонів гривень. Ще 30 мільйонів зекономили на їхньому обслуговуванні та зарплаті водіїв. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».